Це безіменний струмок, який стікає в озеро в мікрорайоні Озерна. Хмельничанка Анна щодня гуляє на березі водойми з дочкою. Якістю і чистотою води, говорить, незадоволена. Тому що маємо проблему з нечистотами, які вливаються прямо в озеро. В теплу пору року ми маємо тут неприємний запах до того всього. А зараз, навіть коли холодно, можна подивитися, якого кольору ця вода вливається, і тільки уявити, що робиться з нашим озером. Причина забруднення озера – фільтрат, який потрапляє в струмок зі сміттєзвалища. Знаходиться воно за містом на виїзді до села Олешин. Про це розповідає голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Каже, сміттєзвалище давно мали б закрити. У 1976 році нам офіційно міська рада заявила, що це звалище вичерпало свій ресурс. Але ми бачимо, на сьогоднішній день воно працює, воно росте, воно впливає, звісно, і на комфорт місцевого населення. Пояснює також, чим небезпечний фільтрат. Воно там мусить гнити ото все, що туди вивозиться, і фільтрує і в ґрунт, і фільтрує і в озеро. Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області проводила позапланову перевірку струмка за зверненням жителя Хмельницького, розповідає начальниця відділу взаємодії з громадськістю та ЗМІ Наталія Сологуб. За результатами перевірки було виявлено забруднення поверхневих вод, а саме безіменного струмка, який і протікає саме безпосередньо поруч з полігоном твердих побутових відходів. Додає, за результатами перевірки у фільтраті виявили токсичні речовини та важкі метали. На фото, яке надала Держекоінспекція, 6 колб. В першій – вода в струмку до полігону, в другій – сам фільтрат, врешті – вода в струмку і в озері. Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» зараз оскаржує результати перевірки в суді, розповідає його директор Олександр Зімін. Ми оскаржуємо, тому що там проблеми не було, там проблеми немає. То, що вони написали там в актах перевірки і всьому остальному, то не є правдивою інформацією. Факту витікання, чи факту проникання, чи факту переливу фільтрату за територію, за межі полігону немає. За словами начальниці відділу взаємодії з громадськістю та ЗМІ Наталії Сологуб, в екологічній інспекції вважають таку заяву безпідставною. За результатами перевірки інспекції був складений припис, який за своєю суті повністю відповідає цілям, завданням та обов'язкам Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс». Тобто це вжиття заходів щодо забезпечення полігону твердих побутових відходів очисними спорудами необхідної потужності, що запобігають забрудненню стічних. З думкою директора спецкомунтрансу, не згодна і жителька мікрорайону Анна. Я б його запросила сюди прогулятися, а особливо влітку, коли буде спека, що він прогулявся, просто сам подивився, а якщо він впевнений, що в цьому немає проблеми, нехай купається, нехай поп'є водички з озера. За словами начальниці відділу взаємодії з громадськістю та ЗМІ екоінспекції області Наталії Сологуб, сума штрафу, який має сплатити спецкомунтранс за забруднення струмка і озера – 54 мільйони гривень. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.